Станом на ранок, на сьогодні, проїзд автомобільними дорогами забезпечений у повному обсязі, обмежень немає, ускладнень немає. Протягом ночі дорожники працювали, оброблялися дорожні покриття протижилетними матеріалами. За ніч було використано 1000 тонн, працювало близько 40 одиниць техніки. Ускладнень у Русі аж таких сильних не було. Якщо були поодинокі затори, то це через недобросовісних водіїв великовагових транспортних засобів, які, як ми знаємо, рухаються із великим перенавантаженням і на зношеній або літній гумі. Аварійно небезпечні ділянки патрулювалися першочергово. Першочергово оброблялись, тому що ми їх всі знаємо, ми їх контролюємо.